Дорогі браті і сестри, в ці дні наш погляд є прикутий до міста Вифлеєму, до убогої стаєнки, де народжується Божий Син. Дивне таїнство, що Бог вибирає такий спосіб прийти до людини, що його не кожен з нас може розуміти. У Вифлеємі не знайшлося місця, щоби заночувала свята родина, і Йосиф з Марією йдуть до вбогої стайні. Там, де є темно, там, де є неприємні запахи, там, де немає нормальної можливості, щоб людина перебувала і могла там жити. Тим більше, щоб там народилося дитя. Але Бог вибирає цей спосіб, щоб також десь показати і сказати, що Він приходить до нашої людської вбогості, до нашої темноти, яка, можливо, часом буває в нашому серці, в нашій душі. Коли ми говоримо про гріх, коли ми говоримо про якісь проблеми, коли ми говоримо про те, що є неприємно для нашого життя і з чим ми також не хочемо погодитися. Тому Бог вибирає цей дивний спосіб, щоби оцю темряву освітлити, щоби перемінити, щоби, так як співаються в літургійних текстах, що вертеп стається небом. Небом, де народжується Божий Син. Я думаю, це таїнство Різдва, яке ми святкуємо, це таїнство кожного з нас, бо народжується мій Спаситель, мій Бог, який хоче, щоб я був щасливий. Я думаю, в ці різдвяні дні, в ці різдвяні свята ми маємо дуже гарну нагоду, якби відкрити своє серце, відкрити свої домівки, відкрити ці місця там, де ми перебуваємо, там, де ми працюємо, щоб там міг увійти Бог, народитися Бог, щоб там засяяло світло, щоб там був мир, щоб там оце, що є недосконале людське, перемінилося на те досконале, що є Боже. І таїнство Різдва, таїнство приходу Божого Сина на землю, це є таїнство мого щастя, мого життя вічного. Бо Христос, як Спаситель світу, приходить і народжується для того, щоби мене ощасливити, щоби витягнути мене з темряви гріха, з тих неприємних і недобрих речей, які відбуваються в моєму житті. Нехай ці свята, це Різдво, внесе нову надію, внесе нові сподівання для кожного з нас, для кожної нашої родини, для цілого нашого народу. Тому бажаю всім нам гарних, веселих, благословенних різдвяних свят, смачної куті і гучної коляди, щоб вона звучала в кожній нашій родині, щоб це Різдво проповідувалося і свідчилося для інших, що ми, як християни, впускаємо Бога в своє життя і там, де ми перебуваємо, бо віримо, що Він є Бог Еммануїл, з нами Бог. Веселих і гарних благословених свят! Христос рождається!